Доброго дня, ми дуже раді вас вітати. Не секрет, що зараз багато автомобілістів обирають газ. Головна перевага, що їзда на альтернативному паливі обходиться значно дешевше, чим на бензині. Але фінансова економія – далеко не єдиний плюс, який отримує власник автомобіля з газобалонним обладнанням. Далі про переваги ГБО та ризики для узлів і агрегатів автомобіля. Сьогодні розвіємо міф, що газ негативно впливає на двигун. Важливо знати, що більшість поломок моторів відбуваються не з причини їх роботи на газу, а у зв'язку з неправильним налаштуванням системи і блоку управління двигуном. Для того, щоб коректно правильно поставити газ на автомобіль, для цього треба хорошо розбиратися у спеціальній роботі двигателя, як вони працюють на бензині, а потім вже ставить газ, потому что монтируя газ на автомобиль, надо все точности передать двигателю то, что он испытывал на бензине. Насправді, коректна робота силового агрегату на газу має незаперечні переваги. На відміну від бензиново-повітряної суміші, газово-повітряна не вимиває мастило у парі циліндрів, що труться. Зменшується накопичення смолистих опадів та утворення нагару на деталях головки блоку і поршнях. Менше забруднюється моторне мастило. Основна проблема роботи двигателя на газу заключається в тому, що газ має чуть длительність горіння довше, ніж у бензину. В силу того, що октанове число його вище, газа вище, ніж у бензину, і по масі вони теж відрізняються. В силу цього газ чуть довше горить, ніж у бензин. Всім автолюбителям, де двигателі без гідрокомпенсаторів, советую перед зимой завжди перевіряти теплові зазори на клапанах. І ніколи проблем не буде. Але ще раз звертаємо увагу, що тільки при правильному монтажі обладнання та його налаштуванні двигун працюватиме в штатному режимі. Тепловий режим не порушиться, завдяки чому поломок не виникне. А значить, звертатися треба тільки до професіоналів. Наша компанія на ринку існує з 2004 року, більше 10 років. Мені подобається люди и сотрудники, которые учатся и на своих ошибках изучают опыт и ошибки других людей. Вот это для меня как бы основной девиз, чтобы люди, которые с нами работают, у нас работают, чтобы они не стояли на месте, всегда развивались, интересовались и улучшали качество работы. Особисто ми вже протягом багатьох років користуємося послугами компанії «Автогаз» «Україна Груп». Якість робіт наших давніх партнерів ми перевірили на багатьох редакційних автомобілях. Більше інформації про компанію ви знайдете на офіційному сайті gbo.ua. А зараз запрошуємо на саму драйвову подію цього тижня. Проведемо час разом з «Mercedes-Benz». В останні дні червня в Києві на території НСК «Олімпійський» пройшло визначне автомобільне шоу «Star Experience», яке організував і провів для поціновувачів автомобілів «Mercedes-Benz» їх офіційний імпортер в Україні компанія «Автокапітал» при підтримці спеціалістів головного офісу «Daimler AG». Мы не впервые проводим Mercedes-Benz Star Experience на территории Украины. Это прекрасная возможность, которую мы предоставляем нашим клиентам попробовать в деле целый ряд моделей. Для участі в шоу приїхали насправді унікальні автомобілі. Випробувати які у режимі тест-драйву зазвичай майже неможливо. Тестовий парк Star Experience включав і такі безкомпромісні моделі, як A45 AMG, E63 AMG, SLK 55 AMG і широку лінійку модифікацій нового кросовера GLA, презентація якого в Україні відбулася весною цього року, і абсолютно новий Mercedes-Benz V-класу. Цікавою була і програма за їх участю. Організатори Mercedes-Benz Star Experience підготовили його учасникам три площадки, кожна з яких дозволяє оцінити одне із преимуществ автомобіля Mercedes-Benz. Але спочатку гостям пропонували прослухати невеличку, але дуже пізнавальну лекцію про технічні особливості сучасних автомобілів з трипроменевою зіркою на капоті. А вже після цього випробувати їх на практиці. Площадка Mercedes-Benz Intelligent Drive позволяет оценить преимущества умных систем Mercedes-Benz, обеспечивающих безопасность на дорогах.
Сучасні автомобілі штутгартського концерну навчились бачити дорогу чи не краще за самого водія, адже вони спостерігають за дорожньою ситуацією за допомогою спеціальних стереокамер, які дозволяють отримати динамічне об'ємне зображення, та додатково використовують спеціальні радари та тепловізори. До того ж, дивляться автомобілі одночасно в обидва боки – і вперед, і назад. Если говорить об Intelligent Drive, то это комплекс систем, который состоит из 19 различных исполнений или же 19 различных ассистентов, которые мы на данный момент на практике показываем. Первым делом мы говорим о том, что мы научили автомобиль автономному торможению. В зависимости от скорости он может действительно останавливаться до нуля. Помимо этого, мы научили теперь автомобиль самостоятельно парковаться параллельно. Действительно, он паркуется абсолютно без какого-либо вмешательства водителя. Еще один дополнительный участок на Intelligent Drive заключается в том, что автомобиль теперь умеет распознавать пешехода, который ни с того ни с сего появляется перед водителем и самостоятельно останавливается. А ще автомобіль вміє розпізнавати дорожні знаки, і якщо ви рухаєтесь в режимі Distronic Plus, сам розуміє, з якою швидкістю можна рухатись на даній ділянці, і при необхідності може самостійно її знижувати. Небольшое гоночное кольцо позволяет насладиться разгонной динамикой Mercedes-Benz AMG и их управляемостью в поворотах. На цьому майданчику експлуатувалися виключно моделі AMG. Кожна унікальна. Так, наприклад, дволітровий A45 AMG розвиває неймовірні 360 кінських сил і вважається найпотужнішим автомобілем у компакт-класі. Таку ж динаміку 4,6 секунди до сотні демонструє і SLK55 AMG, оснащений 5,5-літровим двигуном. А повнопривідний E63 AMG здатен набрати першу сотню вже через 3,6 секунди після старту. Швидше у цьому класі поки не їде ніхто. И, наконец, небольшой тур по городу – это именно то, что позволяет оценить комфорт автомобилей Mercedes-Benz и удобство их повседневного использования. На вулицях Києва можна було випробувати автомобілі в класичному виконанні. C-клас, звичайний A-клас, декілька передньо- та повнопривідних модифікацій цьогорічної прем'єри GLA і родзинки шоу «Революційний мінівен V-класу», офіційна презентація якого в Україні ще попереду. Я отримав максимальное удовольствие от вождения нового класса и от качества отделки автомобиля, от комфорта вождения. Поэтому этот автомобиль, безусловно, будет успешен на рынке. Подібна подія проходила в Україні вже втретє, і можна сказати з упевненістю, що не востаннє. Адже на наступний рік Mercedes-Benz приготував багато сюрпризів. А на цьому у нас все. А перед тим, як попрощатися, я нагадаю, що наші сюжети ви у будь-який час можете побачити на сайті motortv.com.ua. До зустрічі наступного тижня. Хай щастить!